Для мене уособлення безпеки – це площа Свободи у Харкові. Це найбільша площа України та шоста за розміром у Європі. Але для харків'ян вона завжди перша. На площу виходять Держпром, Харківський університет. Саме тут, у 2014-му, чужі люди, яких привезли сюди з російськими прапорами, намагалися захопити моє місто. А зараз воно мирне. Воно наше, українське. Тут багато молоді, сюди приїжджають іноземні студенти. Життя вирує. І я хочу, щоб воно залишалося таким – енергійним, безпечним, молодим Харковом. Для мене безпека – це головна, базова потреба людини. Я почуваю себе в безпеці, коли знаходжусь в колі родини, в оточенні друзів. На мою думку, відчуття захищеності в суспільстві виникає, якщо люди можуть довіряти один одному. Я також завдяки функціонуванню державних інститутів. Безпека – одна з найважливіших цінностей у демократичному суспільстві. Ми можемо жити в умовах свободи та гідності. Ліпше, якщо ми дійсно відчуваємо себе у безпеці. Для мене образ безпеки – це отака тиха, чиста річка. Для того, щоб вона була чистою, треба дуже багато докладати зусиль. Чистити русло, слідкувати за тим, щоб не було забруднюючих викидів, і не тільки тут, а й там, звідки вона тече. І ця робота постійна, переважно непомітна, про неї не часто думають, а втім, без неї не буде безпеки, не буде такої чудової річки. Вітаю вас, шановні друзі, у нас друга панель уже. Зараз, і вона буде гібридна, у нас будуть виступи, як тут в залі, і почне зараз Олександр Данилюк, і будуть у нас гості онлайн, яких, я сподіваюся, ви нормально побачите. А зараз я передаю слово Олександру Данилюку, і попросимо, значить, презентацію нати вам. Дуже дякую за запрошення, за можливість виступити тут. Ну, власне, після блискучих презентації, які були під час попередньої панелі зроблені, я спробую узагальнити і надати, скажімо, практичні поради щодо того, як бути такими розумними або хоча б трохи близькими до того, якими фаховими були попередні доповідачі, тобто для тих, як то кажуть, практишенерс, практиків, які займаються протидією гібридних загроз, все ж таки, як дійти до того рівня аналізу, який демонстрували попередні доповідачі. Декілька слів про себе. До 2014 року, впродовж періоду режиму Януковича, я особисто був активним учасником опору цьому режиму, активним учасником Революції Гідності. Після 2014 року моя антиурядова діяльність закінчилася і перейшла в, власне, прямо протилежну, в підтримку уряду. І в 2014 році працював керівником групи радників міністра оборони. Потім в 2015-му створив Центр оборонних реформ, який є незалежним неурядовим аналітичним центром. Впродовж майже 3,5 років працював з різними трьома керівниками Служби зовнішньої розвідки в якості також радника по питанням протидії гібридним загрозам. Зараз як керівник Центру оборонних реформ координую один з проєктів
міжурядових Україна-НАТО, це платформа по ранньому виявленню і протидії гібридним загрозам. В рамках цієї платформи, власне, і реалізований проєкт, підготовлена методологія, апробована, яка зараз застосовується на міжвідомчому рівні в Україні і на міжнародному. Про неї я сьогодні трошки розповім. Ага, окей. Давайте невеличке відео подивимося. Що це таке? Відео не вийде, по-моєму. Чому? Ну, тому що тут трансляцію воно не під. Давайте, я включаю. Давайте. А немає звуку, так? Так, так. Ага, окей. Ну, без звуку не настільки ефективно, да, пояснює все, що там. Тут страшна музика, мабуть, да? Да, да, страшна музика, так. Окей, ладно, ну, я думаю, що ми можемо тоді обійтися без цього, тому що це не має сенсу ніякого. Отже, багато дослідників гібридної війни говорять про те, що там це війна, яка суттєво якось драматично відрізняється від традиційної війни, яку також називають війною за Клаузевіцем. Ну, власне, з точки зору самих визначень, які давалися, ну там умовно кажучи, говоримо війна за Клаузевіцем, війна за Герасимовим. Тобто, якщо говорити про визначення Клаузевіца, він говорив про те, що війна – це акт насильства, який покликаний примусити нашого противника виконати нашу волю. Тобто, по суті, мова йшла все одно про акт примусу через застосування військової сили. Тобто, це акція впливу, так чи інакше, застосуванням насильства. Якщо говорити про визначення Герасимова, то його вже сьогодні згадували багато разів, ну і в цьому контексті згадують часто. Він визначає гібридною війною там активне комбіноване застосування невійськових методів разом з комбінацією загрози, я підкреслюю, загрози застосування військової сили з метою впливу на уряд іншої країни та, як кінцева мета, відповідно до Герасимова, кінцева мета гібридної війни – це встановлення так званого зовнішнього управління без захоплення території такої країни. Тобто такий вплив може бути тотальним, тобто повний контроль за урядом, може бути секторальним, тобто відповідно до того, що, власне, говориться. Дуже важливо теж, коли ми говоримо про російську гібридну війну, і про це сьогодні теж багато говорилося, розуміти, хто насправді планує її. Да? Тому що попри те, що вона здійснюється з упором на загрозу застосування військової сили, превалюють зовсім інші методи, які, і насправді багато доповідачів, і генерал Савченко, і інші згадували про те, що це заходи, які здійснюються операції, заходи, які здійснюються спецслужбами. В даному випадку ми повинні розуміти, що ну, тобто основними структурами, які планують і здійснюють операції гібридної війни, є все ж таки служба зовнішньої розвідки, головне розвідуправління або головне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, відповідно до тих спеціальних способів, методів і форм ведення цієї війни, які притаманні саме спецслужбам. При цьому є, знову ж таки, дуже часто помилкове уявлення про гібридну війну, як про виняткову пропаганду або інші якісь сфери. Знову ж таки, Сергій Павлович дуже влучно відзначив, що оскільки операції в гібридній війні, вони проводяться в різних просторах, і в економічній площині, і в політичній, і в інформаційній також, та, то тільки велика картина дає розуміння кінцевого замислу операції проти тієї чи іншої країни. І, що теж дуже важливо, коли ми аналізуємо навіть інформаційні впливи як частину гібридної війни, ми повинні розуміти, що в основі цих впливів лежить не пропаганда, яка здійснюється плюс-мінус з відкритих позицій, і не боротьба за серця та мізки, а рефлексивний контроль. Тобто, в принципі, дезінформаційні оперативні ігри, метою яких є в першу чергу введення в оману стратегічного керівництва країн, проти яких така війна ведеться.
Ну, власне, відомий практик радянського блоку, один із більш серйозних дослідників і практиків радянської дезінформації Владислав Бітман, який втік свого часу, будучи офіцером чехословацьких спецслужб на Захід, він наголошував на тому, що громадська думка є лише одним і далеко не головним об'єктом насправді дезінформаційних ігор. Про це теж дуже важливо пам'ятати. І пам'ятати про те, що дезінформаційні ігри, які направлені на керівництво держав, вони часто не є публічними в принципі. Для проведення таких дезінформаційних ігор, так само, як і в, скажімо, в військовому маскуванні, та, ну, тобто в маскуванні, яке там прийнято англійською мовою навіть називати маскіровка, та, тобто як мистецтво military deception, та, введення в оману саме в військовій компоненті. Так само і в гібридній компоненті є елементи створення спеціальних об'єктів у фізичному, в інформаційному просторі для того, щоб ввести противника в оману. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про російські надувні танки, літаки, ракети і таке інше. Їхня мета цих об'єктів – створити враження у спостерігачів, що в якомусь місці знаходяться якісь російські війська. Ну, з іншого боку, зрозуміло, маскувальні сітки мають зробити враження, що там війська не знаходяться. Те саме, насправді, в політичній площині, в економічній площині, в культурній площині так само створюються явища, феномени, які покликані ввести в обману спостерігачів. До прикладу, от, наводилися сьогодні численні різнопланові організації, які займалися і в Україні, і за кордоном імітацію якоїсь громадської підтримки тих чи інших процесів, або навіть намагалися використати принцип соціального доказу для того, щоб цю підтримку отримати. Це от один із прикладів так званого астротурфінга, та, тобто цього процесу створення об'єктів в фізичному, інформаційному, віртуальному просторі, які впливають на громадську думку. От ми бачимо інструменти дуже такі типові цього астротурфінга, про які ми знаємо, це і ботоферми, які мають імітувати наявність користувачів соціальних мереж, які підтримують ті чи інші процеси. Це продажні говорящі голови і різні експерти, які роблять заяви. Це так само маніпулятивні дискусії, маніпулятивні соціологічні дослідження. Це так звані майдан-арбайтери, тобто участь громадян. Та ні, дякую, в мене дві руки всього, я не зможу, та, не жаль. Дякую, тим не менше. Ну і, відповідно, люди, які за гроші беруть участь в протестах. Ми пам'ятаємо тут на прикладі Харкова, коли росіяни стикнулися з проблемою відсутності належної підтримки з боку місцевого населення ідеї харківського сепаратизму, цих майдан-арбайтерів навіть завозили з Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, що значна кількість учасників проросійських протестів були громадянами Росії, яких з Білгорода сюди доставляли. Така сама ситуація була і на Донбасі, і навіть в Криму, тому що, якщо ви пам'ятаєте, на початку «Руської весни» в Криму, в Севастополі оця от враження громадської підтримки було, а в інших містах, в Сімферополі, в Ялті, ці протести були проросійські малочисленні. Чому? Тому що в Севастополі була велика кількість громадян Російської Федерації, військовослужбовців баз Чорноморського флоту та членів їхніх родин. Коли росіяни зрозуміли, що йде дуже серйозний дисбаланс, вони почали їх з Севастополя возити в Сімферополь. Але ну, залишилося дуже багато прикладів, коли російські громадяни з Кубані, на жаль, наші, в принципі, можна сказати, нащадки українських козаків, вони там обурювалися в Ялті, що стоять тільки російські громадяни, 30 чоловік, і вимагають відділення Криму, і всім на це наплювати. Ну, тобто це от такі елементи, які, в принципі, можуть створювати це хибне враження наявності тих чи інших явищ. Водночас, якщо говорити насправді про суто військовий елемент гібридної війни, то
так званий arms and influence, тобто зброя і вплив. Це теж важлива і дуже вагома частина цього психологічного виміру світового протистояння. Чому? Тому що загроза застосування військової сили, про яку Герасимов згадує як необхідну компоненту ведення гібридної війни, вона, за великим рахунком, застосовувалася проти України і навесні, і застосовується зараз. Тобто ми бачимо, що все одно цей елемент військової загрози, він нікуди не дівся, і попри те, що не є визначальним з точки зору досягнення безпосереднього контролю за встановлення зовнішнього управління, але без наявності цієї військової компоненти і військової загрози, очевидно, що Російська Федерація не могла би безкарно здійснювати всі ті інші підривні дії, які вона здійснює. Чому взагалі гібридна війна називається гібридною? Тому що насправді мова йде про комбінацію, тобто об'єднання синхронізованих багатовимірних операцій, які направлені на вразливості в різних абсолютно сферах національної безпеки, суспільного життя країни. І тому, насправді, я вже про це говорив, дуже важливо бачити кожну з цих операцій, розуміти, наскільки вони між собою поєднані і синхронізовані, тоді ми можемо побачити кінцевий замисел, насправді, от саме гібридної операції, а не окремих атак на ті чи інші вразливості в тих чи інших сферах. До прикладу, якщо ми говоримо про накопичення російських військ на кордонах України, просто, окремо, без іншого контексту геополітичного, ми бачимо, в принципі, військову загрозу. Оцінюємо її винятково з точки зору військової безпеки. Водночас, якщо ми дивимося на інформаційні операції, які направлені на формування певної суспільної думки або думки певних політичних еліт в окремих країнах, коли ми бачимо операції прихованої дипломатії, коли ми бачимо, що по каналах насправді комунікації між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, за які Рябков відповідає, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, ідуть сигнали, які фактично закликають дуже традиційно в дусі холодної війни Сполучені Штати визнати Україну сферою впливу Російської Федерації, за яку Російська Федерація готова, власне, воювати. І це вказує, знову ж таки, на те, що, можливо, ми маємо справу з традиційною для радянської і російської доктрини грою в так звану ескалацію для деескалації. Знову ж таки, це гіпотеза, вона вимагає допрацювання, але для того, щоб в сучасному протистоянні робити висновки, ми повинні бачити всі абсолютно вектори. Тоді ми можемо зрозуміти, що відбувається насправді. Причому може бути зворотня ситуація. Тобто, знову ж таки, дипломатичні, якщо ми говоримо про дезінформаційну компоненту, насправді дипломатичні переговори можуть також відвертати увагу від реальності військової загрози. Тому тут якби готового рішення немає. Треба дивитися кожен раз. Власне, ми сказали про те, що гібридна війна здійснюється в першу чергу спеціальними службами, відповідно до секретних планів і замислів, через інтегроване застосування, в основному невійськових засобів, які направлені на вразливості в дуже різних сферах нашого суспільного життя. Відповідно, в зв'язку з цим, коли ми говоримо про формування національного і міжнародного інституційного апарату, який необхідний для того, щоб виявляти ці загрози на ранніх стадіях, аналізувати їх, прогнозувати, розробляти заходи мітигації, стримування. Ми розуміємо, що позаяк гібридна війна ведеться російськими, російська гібридна війна ведеться російськими спецслужбами за тими формами, методами, які притаманні. Відповідно, для того, щоб організувати якісну гібридну оборону, необхідно обов'язково включати в цей процес українські спецслужби. Так? Тобто вони, в принципі, мають бути основним експертом власне, в цих формах, методах і способах ведення російської підривної діяльності, тому що, знову ж таки, як нам відомо, діяльність російських спецслужб не обмежується винятково розвідувальною, значна частина
вона присвячена саме підривній діяльності. Але водночас ми говоримо про те, що оскільки атаки направлені на вразливості в усіх сферах життя, залучення тільки, наприклад, міжвідомчого співробітництва органів розвідки і контррозвідки національної безпеки і оборони недостатньо. Чому? Тому що, насправді, попри розуміння форми методів і способів ведення цієї підривної діяльності, представники спецслужб дуже часто не є фахівцями вузькогалузевими в національних інтересах і вразливостях національних інтересів в різних сферах. Ну, умовно кажучи, в соціогуманітарній сфері є мільйон різних об'єктів, на які можуть здійснюватися атаки, і навіть представники відомств, які спеціалізовано за це відповідають, не завжди є універсальними фахівцями. Тому це дуже важлива кооперація між те, що називається subject matter experts, тобто галузевими експертами, і експертами, власне, з ведення гібридної війни. Повертаючись до підривної діяльності, Олег Калугін, відомий перебіжчик радянський і російський на Захід, один із керівників першого головного управління зовнішньої розвідки КГБ Радянського Союзу, він наголошував на тому, що збір розвідданих, тобто шпіонаж, ніколи не був основною задачею радянських спецслужб. Не збір розвідданих, а підривна діяльність, активні заходи на послаблення Заходу є серцем та душею радянської розвідки. Тобто, якщо ми говоримо про дві основні функції спецслужб, це розвідувальна і підривна, та заходи необхідного впливу, то в радянській школі, починаючи з тих часів, коли ще на початках становлення Радянського Союзу це були спецслужби, які ставили перед собою завдання проведення світової революції, тобто глобального повалення режимів в усьому світі, з тих часів ця функція залишається домінантною, і практика, що в службі зовнішньої розвідки, що в воєнній розвідці, в ГРУ, вона напрацьована колосально, мабуть, найбільше взагалі за всю історію людства. Тому, знову ж таки, коли ми говоримо про гібридні операції з точки зору їхнього планування спецслужбами, з точки зору того, що вони базуються на радянській школі активних заходів, на радянській школі підривної діяльності, ми повинні визначити, що гібридні операції в своїй основі, вони є все-таки агентурними заходами в першу чергу і направленими якраз на здійснення цього необхідного впливу на противника або на акторів, від яких противник може залежати. Так? І знову ж таки, ну, безвідносно до кінцевої фінальної мети, якою є встановлення зовнішнього управління, приведення до влади зручного режиму, є і поточні задачі, які можуть бути направлені на послаблення противника в окремих сферах. Зовнішня, внутрішня політика, безпека, оборона, економіка, ідеологія і таке інше. Знову ж таки, коли ми говоримо про те, що Росія продовжує використовувати радянську школу активних заходів, ми маємо відзначити, що з цього приводу насправді є консенсус. Більше того, якщо подивитися на профільні структури, які займалися моніторингом підривної діяльності російських спецслужб, то вони ніколи не, ну, так само на початку 90-х і всередині 90-х ніколи не говорили про те, що Росія цю підривну діяльність згорнула. То і в 2008 році там в звіті чеської спецслужби, де вони говорили, що Росія активно використовує старі методички радянські, і одразу після закінчення холодної війни, коли ще декілька років продовжувалось фінансування спеціалізованих американських установ, в тому числі і робочої групи по вивченню активних заходів, вони всі говорили в 92-му і 93-му році, що навіть після закінчення холодної війни російське керівництво продовжує використовувати підривну діяльність, активні заходи, дезінформаційні операції, і такі активності навряд чи будуть припинені до моменту,
поки не буде встановлений в Росії демократичний режим. Тобто, по суті, навіть в період так званої Єльцинської відлиги, яку багато наших західних партнерів згадують як відкриту Росію, навіть в цей період ніякого згортання суттєвого не відбувалося. Просто інші, скажімо, менш гострі форми були цих підривних операцій, але тим не менше вони були наявні і ті структури, які були створені під час холодної війни, були покликані розбиратися в цих напрямках, вони фіксували ці прояви. На превеликий жаль, на початку 90-х, всередині 90-х, ці структури припинили в більшості випадків своє існування, тому що в зв'язку з закінченням холодної війни уряди цих країн західних, навіть Сполучених Штатів, прийшли до висновку, що треба їх більше фінансувати, що російська, радянська загроза зникла, і відповідно борці з активними заходами, з російськими, радянськими спецслужбами, вони далі не потрібні. Ми знаємо, що троянський кінь є класичним прикладом взагалі гібридної війни. Практично кожна презентація, вона має там троянського коня. Водночас я бачив дуже багато цих презентацій, я ніколи не бачив простого дуже висновку. Про що взагалі була історія цього троянського коня? Це була історія такого дуже багатолітнього протистояння. Можемо провести паралелі навіть з холодною війною. Тобто троянці сиділи в себе в своїх фортецях, греки намагалися їх завоювати, ніхто не міг виграти. І тоді греки зробили вигляд, що війна закінчилася. І те саме зробив Радянський Союз в 91-му році. Тобто Радянський Союз фактично зробив вигляд, що ніякої війни немає, загроза зникла, і Захід розслабився, і в результаті цього всі агентурні мережі, які були розбудовані ще в радянський період, отримали колосальні можливості, неспівмірні ні з чим, для того, щоб продовжувати нарощувати свою діяльність. Ну, уявити собі, щоб офіцер Служби зовнішньої розвідки Радянського Союзу відкрито видавав головну лондонську газету, а син його сидів в Палаті лордів, просто неможливо. Але ми маємо Лебедєва зараз, маємо Evening Standard. Да? І є багато інших прикладів. Да? Там, де ми не говоримо про людей, які, можливо, афілійовані зі спецслужбами. Такі, як там Діріпаска, Абрамович, хоча це, можливо, воно таке теж дуже умовне. Ми говоримо про людей, які були офіцерами радянських спецслужб, які займають важливу роль досі в системі національної безпеки і оборони Російської Федерації. Ну, на нашу думку, до цієї події, до події взагалі розвалу Радянського Союзу, закінчення холодної війни, треба ставитися як одного з важливих елементів війни, яка продовжує тривати. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про основні інструменти цієї війни, ми це побачили, до речі, із презентації Сергія Павловича Ігоря Івановича, ми говоримо про те, що одним із основних інструментів цієї війни є агентура, а саме агентура впливу різного типу, насправді, в різних сферах, в економіці, в культурі, в політиці. Але це саме той насправді інструмент, який є найбільш важливий, і це саме той інструмент, який дозволяє робити от такі от карти зв'язків, які якраз попередні доповідачі і показували. Тоді, виходячи через відомі нам інструменти, ми можемо виходити на невідомі, розширювати коло відомих нам учасників цієї російської підривної діяльності, а що також дуже важливо, аналізуючи їхні активності, виявляти синхронізовані з ними активності осіб, які ніяк публічно не пов'язані з Російською Федерацією взагалі, і які, що важливо, ніяким чином не позиціонують себе як симпатики Росії. Це Сергій Павлович теж згадував в своїй доповіді про те, що на прапор антиросійської діяльності Росія здійснює велику кількість своїх заходів спеціального впливу. Що також дуже важливо в гібридній війні, і, ну, скажімо, є така гібридна декапітація. От якщо говорити про там традиційне, ну, до певної міри традиційну війну, то ми можемо сказати, що ідеї про знищення вищого там державного, політичного, військового керівництва, ну, акції декапітації, просто атентати по знищенню людей, які є, в принципі, носіями спеціальних знань. Це, скажімо, ще
умовно кажучи, якщо брати до офіційного створення спецназу, ще з часів Фрунзе, одні з задач, які перед такими підрозділами диверсійними радянських, ну, здебільшого структур, звичайно, воєнної розвідки, але і політичної також ставилися. Якщо говорити про певні гібридні особливості проведення таких операцій, попри те, що все ще зберігаються заходи атентатів, тобто є безпосередньо фізичне знищення таких осіб, причому ми говоримо не тільки про осіб, які займають офіційні державні позиції, це можуть бути моральні авторитети, це можуть бути лідери якихось рухів і так далі. Окрім їхнього фізичного знищення, гібридна війна також характеризується застосуванням компрометації. Знову ж таки, одна із форм, дуже ретельно описана в радянських посібниках для радянських спецслужб. Відповідно, дуже важливо пам'ятати, що така компрометація може здійснюватися по двом лініям. Це або компрометація особи в очах соціальних якихось груп, населення, або в очах тих, ну, скажімо, керівників, від яких вони залежать. От навіть в минулому році нами в рамках роботи платформи, в рамках раннього виявлення фіксувалося декілька потужних російських операцій, направлених по дискредитації окремих представників українських розвідувальних органів в очах президента Зеленського. Причому осіб, які дійсно займали непримирну позицію щодо російської агресії і мали дуже, скажімо, якісне розуміння цієї природи. Якщо я можу коротенько втрутитися і сказати, так, що час. І родин також. В дискредитацію в очах родин. І в, да, в, що дуже важливо. Будь-кого. Це таке маленька дуже частина, насправді, всього. Ну, окей, тоді, що важливо, да, про що важливо сказати? Що, насправді, окрім тих уже згаданих наразі інструментів, які все ж таки їздять в Крим, їздять в Донецьк, тобто це агентура, яка, в принципі, свій зв'язок з Російською Федерацією не приховує, є значна кількість агентури, яка ці зв'язки не просто приховує, а яка працює на зовсім іншій аудиторії. Тобто це агентура впливу, яка працює на антиросійські кола, яка працює під прикриттям найбільш таких респектабельних установ, дослідницьких, медійних на Заході. Згадуючи генерала Калугіна, він в своїй кар'єрі тривалий час очолював в службі зовнішньої розвідки Радянського Союзу підрозділ, який займався інфільтрацією, тобто проникненням агентурним, в засоби масової інформації Заходу. І основним об'єктом для цих заходів проникнення була Радіо Свободи. Тобто Ліберті, да, тобто, і тут лише декілька прізвищ тих осіб, які були співробітниками спецслужб Радянського Союзу, інших країн Варшавського блоку, які не просто були введені, але які також були виведені, публічно заявили про те, що вони були співробітниками радянських спецслужб, написали свої мемуари. Це і Юрій Марін, і Андрій Чехович, і Павел Минаржик, Хрістан Хрісов, багато-багато інших. А Олег Туманов, співробітник, полковник КГБ Радянського Союзу, він пропрацював взагалі більше 10 років. І навіть тривалий час, більше 8 років, очолював всю російську службу Радіо Свободи. Тобто дуже важливо в роботі по виявленні російських гібридних операцій пам'ятати про те, що окрім того, що ці гібридні операції здійснюються з застосуванням агентури впливу, вони здебільшого здійснюються також на чужий прапор, тобто на прапор інших організацій, інших країн, з тим, щоб максимально вплинути на антиросійські об'єкти. Це, мабуть, відсотків 10 цієї презентації, якщо не менше, але Олександре, дякую. Та. Ми залюбки, що, думаю, що подивимося і по бо час. І ми, я думаю, що ми всі подякуємо Олександру, бо дуже цікаво. А зараз, зараз у нас буде онлайн-включення, я сподіваюся, що у нас готова Катерина Левченка. Я представлю її, поки тут є підключення.
Катерина є зараз уповноваженим Кабінету міністрів з питань гендерної політики. І вона перша, хто, на мою думку, на моїй пам'яті, почала говорити дуже давно, майже 10 років тому, про те, як гендерне питання Російська Федерація використовується з метою військовою, по суті, диверсійною метою. Я сподіваюся, що ми зможемо зараз її підключити. Я бачу, що там якісь проблеми. Ну, сподіваюся, що вони будуть вирішені. А поки ми можемо трошки поговорити, поки їх вирішують це питання. А ви говорили, по-перше, може, якісь є до Олександра питання? А я тоді продовжу з вашого дозволу, поки вони підключаються. А давайте, да. сильно. А вона тільки включиться, я зразу зберестану. Так, окей, окей, хорошо. Одним словом, чому це важливо? Тому що оскільки гібридна війна, вона характеризується високим ступенем секретності, причому це стосується не лише тим, що значна кількість заходів здійснюється конспіративно, але і навіть ті заходи, які здійснюються публічно, вони мають конспіративну мету. Тобто це означає, що ми бачимо якісь процеси, але не розуміємо їхню кінцеву мету, бо вона є конспіративна. Ви дайте нам, будь ласка, коли ми зможемо Катю підключити. Так, хорошо, і тоді? Я зразу відпереди. Відповідно, якщо ми говоримо про раннє виявлення і про цей інструментальний підхід, про який я говорив. Тобто, якщо ми знаємо про те, що ті чи інші особи є інструментами російських спецслужб, слідкуючи за їхніми активностями, знову ж таки, ми можемо на ранніх етапах бачити вектори і розуміти, які кінцеві замисли і мета може бути в тій чи іншій операції. Водночас, знову ж таки, чому я говорив про те, що ми повинні дивитися на синхронізацію? Тому що, по суті, особливо в ситуаціях, коли перед організаторами гібридної операції стоїть завдання використання того чи іншого конфліктогену, має місце організація оцієї події, про яку я згадував. Да? Тобто подія в фізичному просторі. Для організації фізичної події, наприклад, конфлікту між україномовними і російськомовними громадянами України, необхідно учасники. Олександра, так? І давайте ми от про конфлікти зараз, по-моєму, у нас уже Катя готова, і спробуємо її почути. Вона розкаже про конфлікти між іншого типу групами. Катя, чи ти нас чуєш, чи ми можемо тебе чути? Доброго дня, я вас чую і бачу добре. Супер, ми дуже раді. І дуже рада брати участь в цьому заході. Тільки якщо можна зробити звук гучніше. Так, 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 нормально. Дякую. Вашого виступу. І не знаю, чи уявляли б ви таке, що гендерна політика є частиною гібридних загроз, але не те, що я знаю з своєї практичної діяльності, ну і з тих досліджень, які проводили разом з колегами з Національної академії Служби безпеки України, це говорить про те, що загрози національної безпеці України, вони можуть добре виявлятися через призму так званих гендерних загроз. І врахування такого підходу може зробити більш ефективним саме раннє виявлення гібридних загроз. Включення гендерних індикаторів дуже важливим є. І саме про це я і буду говорити. Чому гендерні загрози, загрози правами, можливостям, рівним правами, можливостям жінок і чоловіків, нехтування правами жінок є важливими в контексті тематики безпеки і тематики гібридних війн? Ну, саме тому, що коли ми говоримо про безпеку і безпекові питання, ми говоримо про права людини, ми говоримо про складову прав людини, права жінок. І дуже часто саме цей аспект, він залишається поза увагою.
На сьогоднішній день активно просувається концепція, яку ми називаємо, яка називається євроінтеграція без гендеру. Тобто ми говоримо, її автори, точніше, говорять про те, що так, ми готові рухатися там до європейських структур, але давайте залишимо поза увагою таку тему, і виникають зворотні питання, чому ми маємо залишати її поза увагою. І тут, я думаю, що дуже влучно можна зробити місток до доктрини ще одного одіозного концептуаліста Дугін, Олександра Дугіна, ідеолога руського миру, який, зокрема, говорив про те, що для зміцнення руського миру необхідно відмовитися від наукового світогляду, ну, точніше, він неодноразово вживав термінологію «проклясти науковий світогляд», реабілітувати релігію і сакральність, викрити лібералізм як тоталітарну ідеологію, повністю відкинути гендерну політику і повернутися до традиційних практик сім'ї. Саме на відкидання прав жінок, повертання до традиційних практик, читайте, патріархатних практик сім'ї, сьогодні будується концепція руського миру, який під різними гаслами і безпосередньо під своїми прапорами, і через різні організації, які можуть вважати себе дуже далекими від спектру проросійських організацій, але ця ідеологія активно просувається в Україні. І саме тому, говорячи про індикатори раннього виявлення гібридних загроз, ми маємо говорити і про ставлення до різних аспектів прав людини, і перш за все до прав жінок. І тут для нас є дуже цікавим дослідження, яке проводилось шведською дослідницею Осою Еквальд, яка перевірила 5 гіпотез, я не буду наводити всі її аргументи, але назву гіпотези, які нею були перевірені на великому масиві даних підтверджені. Перша, чим вищий рівень політичної і соціально-економічної рівності, тим менша ймовірність внутрішнього збройного конфлікту. Друга, чим вищий рівень політичної і соціально-економічної рівності, тим менше можливість того, що в країні почнеться збройний конфлікт. Це третя гіпотеза. Четверта, чим більше людей схвалюють гендерну рівність в країні, тим більш мирною вона буде загалом. Чим більше людей схвалюють гендерну рівність в Україні, тим вищий рівень політичної та соціально-економічної рівності. Якщо говорити про Російську Федерацію, то є чимало даних, які говорять про нехтування криміналізація, тобто воно не вважається злочином в зв'язку з тим, що вважається малозначущою справою. Такі зміни в законодавство були внесені Російською Федерацією ще в 2018 році, і це наявний приклад. Але прикладів можна приводити і більше. Якщо ж говорити про ті вияви такого нехтування принципами гендерної рівності в Україні, то сьогодні найбільшим об'єктом для маніпуляцій, нападок є документи Ради Європи, який називається Конвенція Ради Європи з запобігання насильства стосовно жінок та домашнього насильства і боротьбу з цими явищами, яку ще називають Стамбульською конвенцією проти насильства, саме так її називають, тому що вона була відкрита для підписання в 2011 році в Стамбулі. І всі дискусії, які ведуться навколо цієї конвенції, вони є наочною візуалізацією верхівки айсберга щодо гендерних загроз, які несе з собою
російський мир. І тих інструментів маніпулятивних, якими користуються ті, хто саме виступає проти ратифікації цієї конвенції. Перш за все, мова йде про некоректне і маніпулятивне визначення поняття гендер, яке намагаються поєднати, ототожнити з поняттям статі, з цього витікає достатньо багато дійсно потім неточності і некоректності, тому що якщо гендер – це соціальні ролі, які кожна людина може мати, скажімо, грати декілька, і ми говоримо про те, що гендерні ролі змінюються, то ототожнивши поняття «стать» і «гендер», ми тим самим говоримо про те, що стать може змінюватися, і людина одночасно може належати до декількох статей, ну, що є вже з свого боку некоректне. І тут знов-таки мені прям хочеться сказати про зв'язок з тими словами про включену агентуру, про що говорив пан Олександр, бо я знайшла переклади документів Організації Об'єднаних Націй, які були зроблені ще на початку 2000-х років, це був 2000-2001 рік, і ці документи знаходяться на сайті Організації Об'єднаних Націй. Ми добре знаємо з вами, що робочими мовами ООН є англійська і французька. Російська мова є офіційною мовою ООН, але вона не є робочою мовою, про що, до речі, навколо чого також дуже часто відбуваються маніпуляції. Так от, російською мовою офіційні документи, а саме записка генерального секретаря ООН, складена за підписами сесії Комітету ООН з ліквідації дискримінації щодо жінок, термін «гендер» усвідомлено перекладається як термін «стать». Ну і далі виходить, що «стать» – соціальне поняття, що характеризує біологічні відмінності, ідеологічна культурна концепція. Тобто з плану фізіологічного ми переносимося на культурний. І далі на цьому будуються дуже такі далекі висновки. Тож включення тематики гендерної рівності і прав жінок саме в дискурс щодо національної безпеки, з моєї точки зору, є дуже важливим інструментом формування дійсно надійної національної системи стійкості, національної системи відповіді таким загрозам. І хочу сказати, що як урядово уповноважена, як дослідниця, я готова тут до співпраці і буду дуже рада, якщо робота платформи з раннього виявлення гібридних загроз, вона буде враховувати питання гендерне складової. Дякую за увагу. Катя, ти нас чуєш, скажи, будь ласка? Прекрасно чую. А, раз Катя каже, що чує, спробуйте говорити. Олександр, спробуйте говорити. Не. Ні, не чую. Ага, ось. Ну, власне, гібридна війна, вона, окрім іншого, і російський підхід до її ведення передбачає, що практично конфліктогеном можуть виступити будь-які суспільні відносини, і практично на прапор будь-якого блага можна провести підривну акцію. То не секрет про те, що питання гендерної рівності не є винятком взагалі в цих питаннях, і є спроби російських спецслужб використати питання гендерної рівності для дискредитації Збройних сил, для виставлення українських військовослужбовців в якості насильників. Це насправді кампанія, яка триває з 2014 року, я думаю, ви про неї знаєте, і вона має в собі як повні фейки, в тому числі, до речі, не тільки проти військовослужбовців Збройних сил, але й проти наших партнерів з Литви, зі Сполучених Штатів, з Канади. Тобто типова така російська військова ІПСО, класична, про те, що там військовослужбовці під час навчань зґвалтували дівчину. Да, і там реакція місцевого населення або Збройних сил. Тобто практично жодні навчання не відбуваються без таких вкидів. Для цього навіть зламуються інколи сайти правоохоронних органів місцевих, ця інформація розміщується там, потім вже з посиланням на
ці сайти, як на джерело вона поширюється. Є спроби вплинути на моніторингові місії, які здійснюють власне спостереження за дотриманням прав людини в зоні бойових дій на Донбасі, де ми бачимо, що найменше дисбаланс в увазі міжнародних спостерігачів до того, що здійснюється росіянами та підконтрольними ними бойовиками, та тим актам нібито сексуального насильства, які здійснюються військовослужбовцями ЗСУ, попри те, що, ймовірно, такі факти можуть мати місце, але ми особисто, аналізуючи статистику, в тому числі міжнародну, схилялися до думки, що часто особи, які формують ці списки, вони не здійснюють ретельну перевірку. І це дозволяє, насправді, росіянам, маючи своїх симпатиків на території, свою агентуру, теж звертатися з такими заявами, зверненнями, які потім в цю статистику потрапляють. Що робити з цим? Дякую. Дякую за запитання. Так, дійсно, питання сексуального насильства під час конфлікту, воно стає тим інструментом, який використовується, в тому числі, перш за все, проти України. І тут ми можемо протиставити тільки конструктивну діяльність, яка має призвести до, з одного боку, зменшення таких випадків з боку Збройних сил України або інших підрозділів сектору безпеки та оборони. З іншого боку, формувати процедури внутрішнього документування цих випадків, процедури інформування про такі випадки. І хочу сказати, що ця робота сьогодні ведеться і Збройними силами України, і складовими Міністерства внутрішніх справ України. Це є діяльність, яка здійснюється в рамках виконання національного плану дій щодо резолюції Ради безпеки ООН 1325, «Жінки, мир, безпека», а також низки інших резолюцій, які якраз спрямовані на зменшення впливу сексуального насильства під час конфліктів, під час збройних агресій, а також на збільшення участі жінок в процесах прийняття рішень. Тобто тут що робити? Потрібно сказати, що з одного боку ми маємо нарощувати процесуальні і процедурні можливості для того, щоб і ті військовослужбовці, яких сьогодні 57 тисяч в Збройних силах України, могли захищати себе ефективно від сексуальних домагань, які є і використовуються не як інструмент війни проти там населення, але існують сьогодні як частина такої традиційної брутальної поведінки, яка, на жаль, має місце в суспільстві. З іншого боку, як я вже сказала, збільшувати представленість жінок на різних посадах прийняття рішень, і в тому числі якраз Збройні сили України сьогодні дуже багато в цьому плані працюють. Сформована система гендерних радників, їх сьогодні там вже більше 400 в Збройних силах України. Вони потребують навчань для формування гендерних компетенцій, вони потребують включення в різні такі структури роботи для того, щоб їх потенціал був використаний. Але тут з іншого боку я б хотіла звернути увагу, що не лише до питання от сексуального насильства або інших видів насильства зводяться ці загрози. Ці загрози якраз зводяться до відкидання досвіду жіночого взагалі і погляду на жінок як на нерівноправних членів суспільства. Є багато прикладів, які відомі з так званих ДНР, ЛНР, які стосуються дискримінації жінок, в тому числі ставлення до тих, хто потерпив від насильства і були зґвалтовані мирний, тобто на вулицях міст, їм було сказано сидіти вдома і пекти пироги, наскільки я розумію, а не
вештатися там, де ходять інші люди. Є питання, які пов'язані із більш радикальними речами по відношенню до жіноцтва. І приклад Афганістана, де ставлення до жінок, заборона на вихід з дому, навчання, заняття спортом, роботу в публічну діяльність. І якраз сьогодні квінтесенцію такого ставлення, яке показує, до чого може призводити нехтування цими правами. Тому питання дійсно дуже важливе, воно багаторівневе, починаючи від свідомості до таких дуже практичних речей щодо розробки протоколів, за якими військові командири мають реагувати на випадки, про які їх можуть інформувати. Ну, окрім того, хочу сказати, що наявність конфліктних переконань щодо ролі жінок і чоловіків в суспільстві, погляд на суспільство і на військову діяльність виключно як чоловічу, є абсолютно хибним. Але хибні переконання починають вбивати реальність. І це дуже і дуже складно, бо вбиту реальність дуже складно відновити нам буде. Дякую, Катя. Да, включіть, будь ласка, мікрофон, якщо можна. Дякую дуже за то, що... Дякую дуже за виступ. Я хочу звернути увагу на те, що Катя сказала, дуже важливо, що завдяки тому, що колись давним-давно в документах ООН, мене чути в трансляцію, в документах ООН, а гендер був перекладений на російську як стать, ця тема досі нав'язується, що гендер і стать – це одне і те ж. Вона у нас панує. І це є дуже серйозним моментом ідеологічної війни, насправді. У нас кажуть, що готова Соломія Бобровська. Будь ласка, покажіть, якщо Соломія готова, то ми раді будемо. Да, я бачу, що вона нам маше ручкою. Соломія, будь ласка, ми вас слухаємо. Привіт, привіт. І раді бачити. Доброго дня, це взаємно. Я дуже шкодую, що сьогодні з вами не в Харкові. Пані Наталі, я перепрошую. Але я слухаю від початку форуму, і сьогодні це один з тих днів, коли цікавіше було слухати вас, ніж Верховну Раду. На жаль, сьогодні через політичні баталії в нас не прийнятий, до речі, один з важливих постанов. Це була заява до Бундестагу про визнання Голодомору геноцидом. І мені здається, що це якраз ті речі, які лягають в наші наративи, правильні наративи, повернення національної пам'яті, над якими дуже мало працюємо останні 2 роки. Власне, що найцікавіше, за останні 11 років лише фактично 2 країни визнали Голодомор геноцидом. І це означає, що ми фактично не працюємо в цьому руслі. І цей напрям є фактично один з тим, до якого дуже мало звертають увагу парламентарі і дипломати. Бо, зокрема, мій виступ буде стосуватися того, як хтось нав'язує нам свої наративи. Питання, як ми працюємо зі своїми наративами, які ми маємо давати в світ, у зовнішній світ. Ось, відповідно, повертаючись з нашої теми, тут пан Олександр багато хто сказав, яким чином це робиться. Мені здається, важливо підкреслити, наскільки інформаційно-психологічні операції, інформаційні наративи відіграють важливу роль в таких неконвенційних підходах. І дуже часто люблю говорити з своїм підопічним і колегам, яких шалено поважаю, це сили спеціальних операцій, які також в своїх функціоналі своєму мають проведення інформаційно-психологічних операцій, їхнім запобіганням, в тому числі ззовні. Про те, що цей напрям і цей фронт, він є чи не найважливішим за фізичний, військовий, воєнний фронт навіть. І те, що ми на сьогодні, насправді, мало звертаємо на це увагу, і центр дезінформації, який був запущений 5 років назад, він фактично слабко зафункціонував в зв'язку з відсутністю і фінансування, і людського ресурсу відсутністю. Це далеко нам не дає сили рухатися в... Алло? Чи є? Алло? Так, є. Сили рухатися вперед.
командувачем, як перший командувач спеціальних операцій Литви, і там вони розглядають 5 елементів загроз гібридних, якими опрацьовується Литва, і які мають, очевидно, отримати свої відповіді. І що найцікавіше, безперечно, Україна є джерелом досвіду і таким полігоном збирання первинної інформації. І мені дуже приємно, що литовці використовують цю інформацію і ці дані, і запускають в себе фактично прикладний системний механізм протидії. Там ми дуже в Україні дуже багато говоримо про те, як ми боремося з гібридними загрозами, але це наскільки все порізно і хаотично відбувається в рамках державної системи, що фактично половина з них покривається громадськими ініціативами, що, як на мене, є мало би бути допоміжним фактором замість, а не основним. Власне, вони розмежовують 5 напрямків роботи в цьому центрі гібридних загроз. За кожним напрямком закріплений окремий департамент або структура. І в першу чергу, 5 цих напрямків звучить наступним чином. Перший – це інформаційно-психологічні операції. За них відповідає стратком Міністерства оборони. Далі є енергетична безпека. Це представництво такого енергетичного офісу в НАТО в Литві. Далі це є розвідка, контррозвідка. Наступне це є кібербезпека, і останнє це безпосередньо самі спеціальні операції, за які відповідає і сили спеціальних операцій. Це фактично військова складова, мілітарна складова в цьому переліку, до яких вже переходять тоді, коли вичерпані попередні 4, не вичерпані, а пройдений гібридний шлях загроз. Мені здається, що це була доволі цікава історія, зокрема, для України. І хочу мати зустріч з міністром оборони по відношенню до такої ідеї. Це було б, як на мене, це було б якраз така намагання і спроба уніфікувати в одне ціле, в якусь систему наші відповіді державні на подібні загрози. Але повертаючись до безпосередньо теми наративів, з якими працює сьогодні Україна, і вона доволі давно працює, мені здається, що це ще відбувалося і до 2010 року, я би тут як мінімум 6 напрямків би виокремила, і це ті напрямки, з якими наративи, з якими працюють всі спікери, які сьогодні виступають, і, думаю, всі панелісти, які будуть. Отже, перше, і це те, що намагається, як одна з теорій, що намагається продати, зокрема, в Штатах адміністрації президента, це Україна, неспроможна тінь Росії, Україна failed state, як така, яка, по суті, не є спроможною для існування, вона не забезпечує базових потреб. І дуже часто треба розуміти, що ці наративи не є надумані, а є тими тезами, які фактично можуть підсилювати реальний стан речей. І що найбільш прикро. І ось саме цей момент з failed state, мені здається, що дуже гарно, дуже чітко обігрується, пропрацьовується. І, до речі, аналітики, одні з таких команд аналітичних українців вважають, що саме ця позиція по failed state буде пропонована американцям для того, щоб все ж таки уступити Україну під сферу орбіти Російської Федерації. Мені здається, що це моя суб'єктивна думка і припущення, що це саме було зроблено і допущене в 2014 році при втраті Криму, і що призвело, зокрема, далі до подальших військово-інтервенської інтервенції Російської Федерації в Україну. Наступний пункт, він перегукується з першим, але це теж, що дуже чітко і ґрунтовно прокачують і качають. Україна штучний проєкт Заходу, це зовнішнє управління, американська сировинна колонія і так далі. Вона дуже лягає чітко в перший пункт про failed state, але мені здавалося, що це важливо би на цьому наголосити, бо по цьому напрямку також дуже активно і чітко прослідковується, як
практикують і ведуть роботу, починаючи від соцмереж, закінчуючи аналітичними статтями, які виходять в світовій пресі. Наступне. Крим, Південний Схід, власне, ці наші зона ця ризику, Новоросія, вони ж, це частина Російської імперії, має бути повернута в лоно Російської імперії, і рано чи пізно це відбудеться. Це те, з чим також намагаються качати і годувати Одеську, Миколаївську, Запорізьку, Херсонську області. І, як на мене, це те, з чим зараз ми дуже розслабилися і не працюємо. Це дуже, дуже сильно відчували ми у 14-му, 15-му, 16-му, але останні декілька років, мені здається, що ми доволі сильно розслабилися і перестаємо в цьому достатньо приділяти увагу, поза тим, знаючи, що в Одеській обласній раді, в Миколаївській обласній раді і на Харківщині присутні сателіти опозиційної платформи «За життя», це партія «Шарія», це одні з фактично з тих, хто завтра може стати потенційними колаборантами, людьми, які будуть розхитувати політичну ситуацію. Ще одна історичний наратив, який чітко прослідковується і пропрацьовується не сьогодні, не лише один рік. Пропаганда щодо виняткової ролі Росії в Російської Федерації в перемозі над Гітлером і замовчення ролі союзників в цій перемозі Другої світової війни. Що, в принципі, не дуже дивно, тому що ще один наратив, який чітко просовується. Українські націоналісти – це фашисти і нацисти. Тут ми не розбираємо, хто фашист і нацист. По-моєму, це йде всі в одній когорті. І ті, хто це озвучує, далеко не відчуває між цим різницю, історично в тому числі. І, відповідно, в всіх країнах, зокрема Литва, Польща, чи білоруські націоналісти всі сприймаються в одній грибінці, і ті самі наративи, ті самі меседжі кидаються і до наших сусідніх держав, які мали рух опору до окупації Радянського Союзу і тримали свою безпосередньо чітку державницьку позицію. Якраз мені здається, що в цьому напрямку немає ані громадських, ані державної відповіді. Я теж втомилася чути, що я вже там фашистка і нацистка, і пояснити на політичному державному рівні, що державницькі інтереси – це не про націоналізм, і націоналісти російські, лише вони не бувають, що це нормальний державницький протекціонізм, особливо в ідеологічному полі. Це природні речі. Проте ані держава, ані, як на мене, і громадськість мало воліє звертати нас на це увагу, і ми до сих пір залишаємося в такому, в меншості, яка втомилася або не хоче пояснювати цілком очевидні речі. Але це один з тих наративів, які активно ведеться зі сторони Російської Федерації. Я би, напевно, наголосила на цих. Це основне, останні дві найновіші, це безперечно ковід, це та качка і антивакцинація, яка сьогодні покрила не лише Україну, але і європейські держави. І ще одне було найцікавіше бачити просто в реальному житті, коли Штати виводили американський контингент з Афганістану в серпні місяці. І коли ми фактично з парламентарями з Косово спостерігали, як в українських медіа і в медіа Косово йшли однакові, чіткі, тими самими ж словами, новини про те, що Штати залишили Афганістан, наступний крок буде відсутність підтримки і ваших держав американцями, і для вас нічого не залишиться, крім того, як знайти спосіб фактично стати бікалором Російської Федерації. І найцікавіше було те, що фактично одними словами, одними тезами прописувалося в новинах в нас і в Косово. Ті самі моменти були по ковіду, і це теж чітко прослідковується, але, як на мене, виклик є наступний. Ми дуже часто реагуємо, і реагуємо невчасно вже, фактично, в час, який проходить повз, і держава не є гнучкою для відповідей на такі закиди. І на такі відбої, удар і атак,
І більше того, наголошую ще раз на тому, що почала свій виступ, що і не продукуються проактивні дії. Відповідно, ми все одно залишаємося країною, яка на міжнародній арені, в першу чергу, залишається з простягнутою рукою, просячи щось, але не використовуючи свої ресурси для забезпечення тих чи інших потреб. І це мова йде не лише про фінансові можливості, але і про, я б сказала, культурологічні, контентні, інформаційні. Мені здається, що Україна замість того, щоб була лише полігоном, могла би також проактивно стати тренінговим центром для інших країн по протидії і по нарощуванню своїх спроможностей і сил роботи з інформаційним полем. Дякую. Соломія, дякуємо дуже. Включіть, будь ласка, мій мікрофон. Ага, є. Дуже дякуємо, дуже цікаво, сподіваємося. По-перше, дякуємо за включення з Верховної Ради. Ми всі давно не бачили Верховну Раду. Це було дуже круто. І я хочу продовжити, є все-таки час, я обіцяла про хаос. Це трошки буде. Тобто я згодна з усім, що говорили мої попередні колеги по панелі, і Соломії, і так далі. І, на жаль, то, що я зараз буду робити, теж запізно, як говорила Соломія, бо вивчення хаосу в голові Путіна, я вважаю, треба було починати раніше. Я спеціально подивилася літературу. Нема. Вроді не знайшла. Про що йдеться? Путін і хаос – це дуже популярна тема. Буквально днями вийшла стаття бувшого одного із міністрів Португалії, який назвав Путіна дітьом хаоса. Путін – child of chaos. Путін і хаос – є купа досліджень зарубіжних про те, як, значить, Путін продукує хаос і так далі. Але я думаю, що це вже можна… добре, я не буду керувати. Але немає досліджень, власне, того, а що він має на увазі. Що я зробила? Я взяла сайт Kremlin.ru, тільки сайт Kremlin.ru. Слово «хаос» там зустрічається майже в 300 публікаціях. Я взяла тільки пряму мову президентів Російської Федерації, ну і трохи інших, я скажу, яких саме. І вийшло надзвичайно цікаве дослідження, яке я оформлю в статтю обов'язково, тому що воно того стоїть. Все, що я кажу, це будуть посилання на прямі цитати. Тобто я нічого не вигадаю, жодного слова. Схоже, що хаос – це у них засновницький міф Російської Федерації. Який саме? Хаос 90-х років. Спочатку він був до Єльцина, і Єльцин боровся з хаосом. Річ до Федерального собрання, чи як воно називалося, 96-го року. Тобто згадувати всує хаос почав ще Єльцин. Він поборов хаос. Наступним поборов хаос, але вже всіх 90-х років, Путін, звісно. І от этот вот хаос 90-х років, або далі хаос розвалу Совєтського Союзу, він став для них таким в голові відправною точкою. Вони дуже часто його згадують. Вони дуже часто його згадують як дуже таке катастрофічну подію. І більше того, в 2019 році Михаїл Горбачов в своїй книзі сказав таке. «Встав во главі государства, Владимир Путін унаслідував хаос». Ну, від нього, очевидно, унаслідував, но він краще знає. І так, син хаоса, наслідник хаоса. Що ж этот наслідник думає, власне, про хаос? Спочатку цей хаос був суб'єктом. І в публікаціях, в їхніх виступах, вони всі, і Медведєв говорив про хаос, і Путін говорив. Тобто Путін навіть не першим це почав. Очевидно, він говорив найбільше. І це наростає. Якщо подивитися іще паралельно сайт ТАСРУ, то там отака крива згадок слова «хаос». Можете самі, кому цікаво згадати. Цього року вже 120 разів. Тобто не 120 разів, а 120 якісь публікації про хаос. Що це таке? Найраніша згадка – 96-й рік. Толпи людей з оружием бігали по Москві, штурмували останки, наползали по каким-то подземним сооруженням, комунікаціям. В Москву були введені регулярні частини російської армії, внутрішні війська задіяні і стріляли друг в друга, не розуміючи, що відбувається. Хаос. От це, очевидно, коли Путін каже «хаос»,
Ну, коли вони всі кажуть, хаос, зараз він має на увазі саме те. Як він виглядав з 96 по 2004 рік? Нарастав хаос. Не було сили, способної остановити його. Он мог начаться. Страна стояла на краю пропасті, на порозі хаоса, на грані хаоса. Вводить в страну, втаскивать страну в хаос. Наступить хаос в столиці. Тобто він був суб'єктом. Он где-то там наступав, за гранью він. Тобто таке було враження з їхніх наративів, що от хаос десь там, і він є суб'єкт, треба щось з ним робити. Вони з ним, очевидно, боролися, але із цих статей це було неясно. З 2004 року по 2007 наступає етап боротьби з хаосом, коли він одночасно і суб'єкт, і об'єкт. Що дуже цікаво. Тобто, вже починаються такі цікаві слова, як можна ввергнути і погрузити в хаос, може відбуватися, або може початися, або може не початися. І хаос – це збої. Хаос – це гражданська війна, очевидно, спочатку на Кавказі, а потім ще где-то. А також це хаос – це коли без об'єднюючої цих людей ідеології. Нема ідеології, значить хаос. Тобто вони як би долають, з одного боку долають в цей час хаос, а з іншого боку вже починають до нього як би дивитися, щоб він не тільки над ними панує, вони з ним щось роблять. Ну, ще й хаос – це опасно, а також така фраза «Страна, помимо нашої волі, вже була погружена в хаос гражданської війни на Кавказі». Як це я не знаю? Тобто, я цитати, тобто не питайте мене, що вони мають на увазі. І тут вони вже починають вивчати, десь 2007 року, хаос стає, він отримує географічне визначення. Весь час, коли з 2007 року, то це хаос, це Ближній Восток або Кавказ. Тобто, коли він згадує з 2007 по 2012 рік, це або той хаос, що ми вже подолали, що був пов'язаний з розвалом Савка, або це, значить, іще неподоланий хаос на Кавказі або на Ближньому Востокі. І далі починаються вивчення гранічних умов хаосу. Агоні, що таке хаос? Агоні насилля з обох сторон. Ні, це протилежність, вибачте. Значить, синоніми хаосу. Структурне змінення – це хаос. Абсолютний тупик – це хаос. Дальнейшее розмивання основ миропорядка. Торжество права сили, кулачне право, грубе нарушення закону, незаконне антиконституційне дійство. Це все как бы, дефініції хаоса. Як я це брала? Я брала не просто речення со словом хаос, а контекст до і після. Ну, от там є протилежності, антиномії і так далі. А також, як слон в посудній лавці, це хаос. І ще дуже цікава така, тобто він вже технологія описується. Цим странам нав'язували стандарти, які ніяк не відповідали ні образу життя, ні традиціям, ні культурі народам. І далі, в 2012 році, Путін раптом видає таку фразу. «Якщо кому-то можна все нарушити, то це право приналежить і всім остальним, і починається хаос». Тобто у нього складається, я виходжу з того, що от все, що він каже, він так і думає. Звісно, ми не можемо цього перевірити, але це все живі або речі, або спілкування з людьми, це навіть не написані тексти. І так, от якщо кому-то можна все нарушити, то і іншим можна нарушити. От таку от він цікаву фразу каже, що він має на увазі, я не знаю. Коротше, виникає хаос як технологія. І дуже часто гражданська війна. У 2012 році раптом хаос чітко пов'язується з Сирією. А ще до навіть. І от он багато у нього виступів, які стосуються саме, значить, Сирії. І відбувається так зване структурування хаосу. Тобто вже така і стройніша теорія, а також якби технологія. Тобто він починає говорити от такі, наприклад, фрази. Для всіх абсолютно очевидно, що мир укріпився іменно в своїй монополярності. У 2012 році. Це ще його не послали, вибачте, всі подряд.
это создает как риски, так и возможности. Риски возобладают в том случае, если каждый будет вести свою собственную игру, если не будут отброшены иллюзорные расчеты на то, что хаосом можно управлять. Вы знаете, есть даже такая теория. И риски не возобладают, если никто не будет сеять этот хаос. У него появляется не тільки, значит, вот эта вот идея про управляемый хаос, тобто ему донесли, або сам він дійшов эту идею. До речі, це дуже популярно не тільки в доктрині Герасимова, вони всі посилаються аж на одну американську роботу Стівена Мана 92-го року, де щось написано неправильно, перекладено російською мовою, як про той гендер, я не знаю, випадково чи це було. І вони вважають, що американці несуть їм хаос. І везде несуть хаос, і що ця стаття цього військового аналітика є підґрунтям американської теорії, значить, керованого хаоса. Я у американців нічого такого не знайшла, але їм краще видно. І тепер хаос уже в той момент, він каже уже про мітинги в Северній Африці, в Лівії, хаос, значить, можна або допустити, або не допустити. До того про управління з ним не йшлося. Протилежністю хаосу є закон і порядок, а також він вводить слово «орднунг», любиме нашими німцями, і цитує «орднунг маззайн». Ну, має бути порядок. Він таким чином думає, що він пояснить, значить, німцям, що хаос – це погано, і тому, значить, протилежністю хаоса є орднунг. А також з'являється примара глобального хаоса, тобто хаос може бути везде, якщо ми щось не сделаем. Тобто уже з'являється хаос в технологіях. І це все триває до початку 2014 року, до, власне, захоплення Криму. І от тут уже в його статтях можна прослідити успіх вот этой теории по чи то управлению, чи то подоланию хаоса. Наскільки я бачу, він вважає, що його особистою місією, місією Росії, це є подолання хаосу, принаймні, значить, ну, в прилеглих там або в важливих територіях. Тобто хаос – це однозначно погано. Про емерджентність, тобто про те, що з хаоса щось хороше може або щось випадково виникати, ну, про це не йдеться. Це однозначно погано, це така механістична модель. І далі він виступає про Крим зразу же після, значить, захоплення Криму і згадує в цьому виступі хаос аж 7 разів. І тут уже починається дуже багато опису. Тобто Україна – це хаос, з'являється, значить, оцей наратив «Україна – це хаос», ми прийшли в Крим долати хаос, ми молодці. Ура, ура. Далі у нас буде про Крим виступ, і Сергій розкаже, як вони подолали. Принаймні до виступу Валдая 24 октября 2014 року, это ура, ми, значить, подолали хаос, ми переможці хаоса, триває. І тут він дуже великий видає виступ. Тема засідання, мировий порядок, нові правила ігри або ігра без правил. І тут от він розказує фактично про успіхи. І наводить він Крим саме як этот вот технологію успішного подолання хаосу, яку він хоче продати або, значить, поширити на весь світ. І він стає фактично після цього, після цієї речухи, трапляється цікаве. Стає модно говорити Путіну компліменти про те, як він подолав хаос. Або в спілкуванні з ним згадувати слово «хаос». Грудень 2014 року, Назарбаєв. За эти годы вы остановили хаос в России, восстановили вертикальную власть. Тобто хаос и вертикальная власть – это, значит, протилежность. И дальше вы можете сами глянуть буквально на каждом спілкуванні Путина с народом. Знаете, есть такая у них традиция народная, да? А стоит кто-нибудь, значит, как мы понимаем, абсолютно выпадково поставлена людина и начинает говорить, ну, Владимир Владимирович, ну это же хаос. Да-да, говорит Владимир Владимирович. Дуже цікава така традиція. І фактично хаос, протилежність, вертикалі. Але потім, в 15-му році, не можу сказати, коли щось ламається. І оце найцікавіше питання для вивчення. Бо уже восени 15-го року він починає говорити абсолютно інше. Про облом. Облом в Іракі. Ну, що в Іракі хаос. Якщо ви згадаєте, в 15-му році у них говорив хтось про спостережну місію в Іраці.
за виборами і так далі. Коли на демократичні вибори обозвали хаосом. Я перепрошую, я просто забула, хто говорив в першій панелі. І починається таке, значить, Ірак і другі превратили в зону хаосу і анархії. Особливо цікаво про Ірак. І далі дуже така цікава фраза, а потім просто, як говорять, в Росії умили руки, відкрив дорогу радикалам. Я ніколи не могла зрозуміти, чому умити руки – це погано, особливо зараз, але неважно. І він згадує мораль, що наша ціль, ну ми розуміємо, що у них інші цілі, ніж у нас. І на, у них ціль, у них, ну, ворогів, да, принести хаос, щоб був страх у людей. А наша ціль – защитити доброту, цінності, мораль. І тут в наративі хаосу з'являється мораль. Але вже в 17-му році він починає говорити, що попитки вмішатися в життя суверенних стран без знання і учету національної специфіки приносять лише хаос. Якщо прийняти тут то, що говорить моя колега, що дивись на Росію і читай протилежне, то тут можна так це прочитати, що наші, ну це не тільки з цієї фрази, а з всього виступу, що наші спроби принести щось провалилися. Ну і далі, знову так, значить, ми не хочемо, спроби провалюються. В 18-му році раптом хаос виникає в інтерв'ю з Fox News. Пам'ятаєте? Така популярний за Трампа телеканал Меган Келлі. І от він каже таке. Для того, щоб посіяти хаос, це такова ціль ваша? Послушайте меня, ведь недавно президент Трамп сказал очень правильную вещь. Он сказал, что если бы Россия ставила перед собой цель посеять хаос, то она этого добилась. Кто сказав? Тобто, отут от ідуть весь час наративи про, що що-то не так. От яка інтересна гра виходить. Это совсем не футбол и не дзюдо, это просто хаос. Тобто хаос – это протилежність и игре по правилам. Да? Не вистачає игры по правилам ему чомусь. Ну и дальше, что кто-то там, якісь враги непонятные, плацдарм хаоса и насилия хотели создать в Сирии. Це він каже в 2018 році, коли Сирия раздирается війною. И что цікаво, что він это каже в посланні до 100-річчя ГРУ. Головного разведывального управления. Дальше еще дуже цікава там же фраза. Прежде всего это касается Сирии. Мы все-таки сохранили сирийскую государственность, не допустили там хаоса. Ну, подивіться вообще, цікава вообще ідея. Подивіться на Сирію, і якщо там нема хаоса, то що это вообще? І дуже питання нашої мутасирійська государственность тоже. 19-й рік теж пішли обломи. Президента Чавеса сняли. Ужас, Венесуэла, як же гра без правил. Такой сценарий означає возобновлення нічим не здержуваної. Пані Зубар, я не хочу вас перебиваю, ми виходимо за наші часові рамки. Нас не да, окей, хорошо, я закінчую. Я це ще договорю. В чому сенс? Все закінчується в цьому році. В тим, що раптом хаос отримує теоретичну базу. Він дорвався до Бердяєва, прочитав його статті про, значить, свободу і хаос, і починає цитувати, значить, що протилежністю хаосу є консерватизм, наш правильний. І консерватизм – це дорога вверх і вперед, на протилежність хаосу, которая есть вниз и назад. Хаос, Украина для него є хаос весь час. І я вважаю, що цим треба користуватися. Бо якщо ми розуміємо хаос в сучасній теорії, математичній, еволюційній і так далі, це те, з чого народжується життя. З хаоса 90-х там чи розвалу Совєтського Союзу народився Путін, але він цього не визнає, бо це була погана подія. І тут, я вважаю, є величезний ідеологічний клеш, ідеологічна суперечка, яку ми можемо в наших інтересах використати. Згадуючи гімн українських націоналістів, зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я доріг. Ми народилися з хаосу, ми це визнаємо і ми маємо це використовувати на відміну цього. Дякую за увагу.